Доброго дня, шановні колеги та всі, хто зараз є моїми слухачами. Я Сікорська Людмила Іванівна, викладач по класу гітари Броварської міської дитячої музичної школи, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист. Представляю вам мою збірку п'єси та ансамблі для гітари, яка затверджена Державним науково-методичним центром змісту культурно-мистецької освіти та рекомендована в якості педагогічного репертуару для закладів початкової мистецької освіти. Завдячую рецензорам даного викладення, якими стали Олена Олегівна Дроздова, доцент факультету виконавське мистецтво та музикознавство, викладач коледжу Київської муніципальної академії музики імені Глієра, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, кандидат мистецтвознавства, та Надія Валентинівна Лук'янова, завідувач відділом народних інструментів дитячої музичної школи номер 13 імені Глінки, член Національної всеукраїнської музичної спілки та Асоціації гітаристів, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист. До збірки увійшли сольні авторські твори та переклади для ансамблю гітаристів, пісень з мультфільмів та українських народних пісень. Ансамблі різні за складом – це дуети, тріо, квартети. Матеріал, викладений у збірці, сприятиме формуванню в учнів знань, навичок та вмінь, необхідних для отримання початкової мистецької освіти. Також у збірці є методичні рекомендації до кожного твору, в яких ви знайдете описи виконання прийомів та штрихів, та де я розповідаю про технічні складнощі та шляхи їх подолання. Створенню музичного образу сприятимуть назви творів, вони доволі тематичні, також перегляд мультфільмів та зміст українських народних пісень. Допоможуть мені сьогодні презентувати ці мініатюри учні мого класу та моя колега, викладач ДМШ міста Бровари, завідувач відділом Світлана Пасенко. Отже, запрошую вас до перегляду. Сольний авторський твір «Щось пішло не так» допомагає учням оволодіти таким прийомом гри на гітарі, як флажолет штрихом стаккато. Також приділяємо увагу координації лівої та правої руки. П'єса «Жарт» знайомить з мелізмом фаршлаг, а саме перекреслений фаршлаг – глісанда, та дає змогу відточити свою майстерність, граючи нескладну та цікаву мелодію. Виконуємо п'єсу весело, жартівливо. Thank you.
написаний у складній тричастинній формі в тональності ля-мажор, допомагає учням у вивченні грифа. В цьому вальсі гра по всьому грифу від відкритої струни до 12-го ладу. Маємо можливість попрацювати над флажолетами, не тільки натуральними, але й штучними, і прийомом баре. Справжній друг з мультфільму «Тимко і Димко» в перекладенні для дуету допомагає набути навичок акомпанементу. В партитурі дуету партія першої гітари виписана як сольний твір. З учнем першого класу достатньо грати тільки мелодію. Це ноти, виписані штилем вгору, злегка підкреслюючи першу долю такту. Під час роботи над цією п'єсою слід звернути увагу на використання натуральних флажолетів у першому-четвертому тактах першої гітари та штучних флажолетів другої гітари. Thank you.
доволі проста і красива мелодія першої та другої гітар виконується на фоні акордового супроводу. У першій-другій партії витримуємо тривалості нот та дотримуємося аплікатури. Не граємо уривчасто. Пісню співали Геннадія Гладкова. У перекладенні для тріо гітар цікава своїм ритмом, перкусійними прийомами, тембровою палітрою. Виконувати цю пісню після перегляду мультфільму дітям буде дуже цікаво та весело. Сьогодні ви її почуєте у складі квінтету. Розпрягайте, хлопці, коні. Сьогодні об'єднані у так званий віночок з українських народних пісень і будуть виконані як один твір. У збірці вони виписані окремо і виконуватись теж можуть як самостійні твори.
Дякую всім за перегляд. В кінці відео я надаю посилання на збірку. Скачуйте, грайте. І як сказав Робер Жан Відар, музика може стати тією мовою, за допомогою якої ти зможеш спілкуватися.